На оновленому веб-сайті Закарпатської обласної ради з'явилась можливість додаткової комунікації між депутатами та виборцями. Віднедавна тут діє форум «Запитай у депутата», де люди можуть звернутися зі своїми проблемними питаннями до обласних обранців та оперативно отримати відповідь чи пораду, куди варто звертатись, якщо запитання не є в межах компетенції обласної ради. У телефонній розмові ми поспілкувалися з начальником управління інформаційної діяльності Закарпатської обласної ради Білецьким Павло Павловичем, який розповів, як виникла ідея даної комунікації. Ну, по-перше, така ідея була давно, ще коли в нас була пандемія коронавірусу, коли стало обмежене спілкування виборців з депутатами. Запланували і якраз тепер реалізували цю ідею. Вона удвічі актуальніша зараз, тому що на дворі військовий стан і доступ до будівлі обласної ради обмежена. І відповідно, у людей з'явився додатковий такий канал спілкування з депутатами. Рубрика «Запитай у депутата» – своєрідна електронна приймальня кожного з 64 обласних обранців. Можуть звернутись жителі нашого краю та переселенці, надіславши свої дані. Людина задає запитання під прізвищем депутата, якого вона обрала депутата, якщо це її округ, або просто вона знає цього депутата. Це може бути і голова обласної ради, і заступники, керівники фракцій, депутати з різних політичних груп. Людина задає запитання, запитання потрапляє до апарату обласної ради, який комунікує з тим чи іншим обранцем, передає йому інформацію і вже разом з'єднуємося з тою людиною, яка задала запитання, і намагаємося вирішити її проблему. Своєрідним електронним кабінетом депутата уже скористалось чимало громадян, і ця комунікація дає перші позитивні результати. Звертаються не тільки краяни, а й переселенці з інших областей. Кожному надають необхідну допомогу. Яку ми зараз говоримо, то вже є деякі результати такої співпраці депутатів і виборців, і не лише наших виборців, а й наших співвітчизників, які приїхали до нас із зони бойових дій. Були приклади, коли люди не могли зареєструватися тимчасово, ми їм допомагали. Є люди, які пишуть про матеріальну допомогу, є люди, які пишуть про поселення депутатам. Ну, це наразі такі найактуальніші питання. Ось. За словами голови Закарпатської обласної ради Володимира Чубірка, в умовах воєнного стану та посилення пропускного режиму до адмінбудівлі обласної ради електронна взаємодія і комунікація між депутатським корпусом та громадою Закарпаття – чудовий спосіб ефективної координації дій та вчасного реагування на проблеми наших співвітчизників з різних куточків краю.